Задача на збільшення числа на кілька одиниць. Пошили 27 костюмів, а фартухів на 12 більше. Скільки фартухів пошили? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Скільки пошили костюмів? 27. А фартухів? Невідомо, але сказано, що на 12 більше. Тобто їх пошили стільки, скільки костюмів, та ще 12. Запишемо коротку умову задачі. Головні слова в цій задачі – це костюми і фартухи, тому що йде мова про костюми і про фартухи. Костюмів – 27. Фартухів – невідомо скільки, але сказано на 12 більше, ніж костюмів. Запитання. То скільки фартухів пошили? Число збільшується. Отже, ми робимо дію додавання. До 27 додати 12 дорівнює 39. В дужках пишемо F. Фартухів. І даємо відповідь на запитання. Відповідь. 39 фартухів пошили. Розв'яжіть самостійно подібну задачу і запишіть її в зошит. Дідусь знайшов 35 грибів, а онук на 4 гриба більше. Скільки грибів знайшов онук? Бажаю успіхів!